Так, вітаю, хлопці. Дай Боже. Привіт. О, доброго дня. Оля, привіт. Що готуємо мені, Поля? А ну, покажи мені. Уа. Я Михайло Гросуляк, я ресторатор. Я вакцинувався 2 дозами Файзера. Сам ресторан – це і публічний бізнес. Це постійна зустріч з багатьма людьми. І ми, якщо ми говоримо про безпеку, то я стараюся сам вакцинуватися, вся сім'я моя вакцинована, які мені допомагають. Мій колектив дуже дисциплінований і свідомий того, що з пандемією треба боротися. Вони самі свідомо йдуть вакцинуються. І я призиваю всіх українців чим скоріше це зробити. До нас недавно прибилася біла голубка. Я рахую, що це дуже добрий знак. Мені здається, вона символізує завершення пандемії. Призиваю всіх вакцинуватися, щоб свята принесли вам радість, щастя і здоров'я кожну сім'ю.